1725. Після героїчної оборони Львова, що все ж призвела до патової ситуації і передання Львівсько-Волинсько-Галицької губернії Польщі, Україна вирішила перегрупуватись і змінити стратегію. Польща намагається знищити Україну, незважаючи на домовленості і перемир'я. А в протистоянні України з іншими державами одразу втручається і намагається нанести Україні поразку. Тож першочергово Україні необхідно здолати Польщу, розбити її військовий потенціал. Але подолати такого сильного противника буде дуже непросто. Економіка України була послаблена після попередньої війни, а війська майже не залишилось. Тож на певний період часу Україна зосередилась на його відновленні. Та більше ресурсів було направлено на розвиток соціальних і промислових технологій. Це могло дати хороший ґрунт для розширення армії в майбутньому. Пилип Лизогуб відбув свій термін і був замінений на Андрія Богуша, котрий, ставши гетьманом, продовжив відновлювальну політику. Сава Безпалий із гарнізоном міста Софія вирушив до Яси. Було вирішено, що саме Яси стануть основною базою для подальших дій. Україну не влаштовував розрив між Київською губернією і рештою земель. Львів став необхідністю, тому в будь-якому випадку Україна повинна повернути контроль над цими землями. Яси тим часом укріплювались, будувались мури та й загалом Україна розбудовувалась. 1726-го австрійці захопили Белград, тим самим оголосивши війну Османській імперії. Та розширення території дало можливість їм впевнено нарощувати військо. Для України було б краще, якби Австрія зосередила свої удари на Польщі і послабила її. Але через відсутність допомоги зі сторони України під час останньої війни Австрії проти польсько-прусської коаліції, австрійці вирішили змінити свої пріоритети і зосередитись на Османській імперії, котра ще так-сяк трималася на балканських землях. Але це розширення не сподобалося Польщі, і Австрії була оголошена війна. Україна могла знову відмовитись від підтримки союзника, але Сава Безпалий переконав нового гетьмана, що цього разу Польща пошкодує про свою зверхність і що Україна готова прийняти бій. Тому на межі 1728 року Україна прийняла бік Австрії і знову вступила у війну з Польщею. Біля Львова готувалося військо для походу на Яси. Але і в Яси був готовий гарнізон з 5 загонів сердюків. А біля копалень Савінесті стояли ще 3 загони сердюків, гренадери та загін компанійців. Це військо не було створене для наступу, але цілком могло піти в контратаку. Тож спочатку Сава Безпалий очікував ходу противника, щоб атакувати їх з вигідніших позицій, а тоді перевести війну на територію Польщі. І от, влітку 28-го року польське військо зайшло на територію Ясинської губернії. У ворожого війська були гармати, 4 кінних загони і 6 стрілецьких. Сава повернув загони з копалень Савінесті і, сформувавши військо, виступив на перехоплення. Цього разу Сава не хотів допускати помилок Левенця і вирішив будь-якою ціною не дати можливості полякам зайняти вигідні позиції, а нищити їх одразу на підході. Військо Сави зайняло пагорб, і сердюки оббились палями по периметру. Польський загін кідноти вирішив штурмувати сердюків, але був вщент розбитий. Решта польського війська не спішило штурмувати. Вони розуміли, що в обороні українці дуже стійкі. Тоді Сава скомандував компанійцям підійти до лівого флангу поляків, щоб спровокувати наступ. Пастка спрацювала. Кінний загін поляків ринувся за компанійцями і потрапив на палі, а також його одразу ж обстріляли сердюки.
тож Беспалий без значних втрат знищив два ворожі загони. Сава Беспалий спробував знову провернути такий же маневр і підійшов компанійцями до лівого флангу противника. Але на цей раз польська кіннота не купилась на провокацію, а гармати точно влучили у відступаючий загін компанійців і нанесли величезної шкоди. Тоді Сава вирішив йти в наступ, але ворожі гармати були великою проблемою. Оцінивши поле бою, Беспалий помітив пагорб і впадину за ним. Там можна було заховатись від прямого обстрілу. Тому сердюки рушили туди. Зайнявши доволі хорошу позицію за пагорбом, на сердюків накинувся загін важкої кавалерії – крилаті гусари. Але сердюки були готові до удару і, навалившись усім числом, розбили гусарів. Майже вся кіннота противника була знищена. Гармати поляків не сягали сердюків. Все йшло за планом. Два загони сердюків перемістились за впадину і стали на іншому виступі. Кіннота тим часом всім складом зайшла з лівого флангу. Сава намагався якомога більше роззосередити польське військо, адже в прямому зіткненні лоб в лоб поляки все ж мали перевагу. Українські сили формували чотири ударні групи. Кіннота – на лівому, два загони з правого краю, два через западину, і решта піхоти фактично вдарить по центру. І от коли польське військо стало, щоб прийняти удар по центру, з флангів пішли в наступ українські сили. Українська кіннота виманила кінноту противника на сердюків, а тоді розбила ворожий загін. Сердюки з флангів зайшли в тил польським силам, почався стрілецький бій. Загони з центру перегрупувались і пішли в наступ також. Польська піхота не витримувала бою на фланзі, а підспівші центральні загони уже перетворились на тилових, адже більшість польської піхоти розвернулась, щоб прийняти бій з флангу і западини. Вдалі маневри війська Сави Беспалого змогли взяти в кільце польську піхоту і розбити. Із 1100 бійців Сава втратив 440. Багато втрат. Але майже тисячне військо поляків втратило свою боєздатність і відступило до житомирських угідь. Тим часом там, біля Києва, уже стояло польське військо, котре, очевидно, що йшло на штурм. Та гарнізон Києва очікував їх і був готовий до оборони. Тож Сава спокійно переукомплектовував військо і зайнявся наймом нових загонів. Та протягом наступних місяців польське військо відійшло з-під Києва. Це було хорошою новиною. Тепер у Сави є більше часу для відновлення і нарощення військового потенціалу. Загін підпомічників додатково сходив у розвідку до житомирських угідь і повернувся назад до Києва. Ворожих армій поблизу точно не було. 1729-й. Поляки відправили ще більше військо до Києва, а османи тим часом, помітивши відсутність суттєвого гарнізону в Софії, оголосили війну Україні. Неприємна новина. Сава Беспалий сподівався, що він зможе організувати один ударний кулак і піти на Польщу. А тепер прийдеться убезпечитись ще й з південного заходу. Того ж, 29-го року загін компанійців провів розвідку біля Львова. Місто було готове до облоги, тому Сава вирішив дочекатися, коли поляки дійдуть до Києва, щоб, відбивши столицю, організувати наступ. До Софії тим часом було відправлено два загони сердюків на підмогу гарнізону. Керівництво країни дуже хотіли побудувати захисні мури навколо Софії, але коштів, як завжди, не вистачало. Але османи не спішили атакувати, а от поляки – навпаки. Вони знову відійшли з-під Києва і пішли на Яси новим військом. 1730-й. Польське військо зайшло на територію Ясинської губернії, обійшло місто і попрямувало до угідь Тараклії. Фактично, це військо саме загнало себе в пастку. Зібравши всі наявні сили в Яси, Сава пішов в наступ. На цей раз в українського війська були гармати, а от у противника – ні.
Тому, зайнявши вигідну позицію на пагорбі, військо Сави почало методичні наступальні дії. Спочатку все військо змінило позицію, ставши ближче до ворога, і постійно обстрілювало вороже військо з гармат розривними снарядами. Поляки зрозуміли, що їм не вистояти в обороні під обстрілом гармат, тому вони рушили вперед. Першою підійшла кіннота, яка, намагаючись маневрувати, натрапила на палі. Правий фланг також зустрів ворожу кінноту шквальним вогнем. Підійшла ворожа піхота. Почався стрілецький бій, який перейшов у ближній. Ще один ворожий загін кінноти зустріли загони компанійців і компанійців Новицького. Після запеклого бою вороже військо було розбите. Залишились тільки два загони стрільців, що ховались неподалік. Українські сили обійшли їх з флангів і розбили остаточно. Залишки ж польського війська були успішно розбиті наступним штурмом війська Сави. В цій битві було втрачено 227 людей, а от противник втратив всю 1020. Сава успішно розбивав увесь наступальний потенціал поляків, але залишався Київ. Вороже військо з-під Києва дуже легко могло зіпсувати можливий наступ Сави, та все того ж, 30-го року польське військо взяло Київ в облогу. У нашого знайомого генерала Ясомира Пизіка було 1500 військо. 14 загонів піхоти різного гатунку, 2 гусарських загони і ще 2 кінних загони. Найважливіше, що у Пизіка були гармати, але він розмістив їх за невеликим пагорбом, тож на всю битву можна забути про наявність у противника гармат. А от у оборонців Києва гармати стояли в центрі, очікуючи проривів. Міська варта зайняла стіни, а сердюки обкопались по периметру гармат. Поляки пішли на штурм. Оборонці яро відстрілювались від наступаючих. Польське військо одразу понесло втрати, але вперто рвалося на стіни. Північна брама була втрачена, східна та західна тримались. Один з ворожих загонів спробував зайти з тилу, але його розбили сердюки, що поспіли на стіну. Битва плавно з стін переходила в центр фортеці. Міська варта не витримувала натиску ворога, але підспівші сердюки стримували атакуючих. Перші ворожі загони зайшли у фортецю. Це була кіннота, яку накрили сердюки та гармати. Плюс вони напоролись на палі і швидко відступили. Західна стіна вистояла, східна ще билась. Решта намагались втримати прорив по центру. В велику будівлю в центрі фортеці увірвався противник, там був загін міської варти. Всередині відбувався бій, як і в центрі фортеці, де гармати активно накривали картеччю ворогів, що проривались. Східна стіна вистояла, залишились тільки противники на північній стіні і, звісно, що в центрі. Та оборонці Києва твердо стояли і розбивали загін за загоном, аж допоки їх не залишилось декілька. Та один за одним вони несли втрати і, як і рештки ворожого війська, відступили. Так закінчилось ще одне п'ятиріччя незалежної України. Черга успішних битв дуже надихали український народ, але далі легше не буде. Польща все ще зберігає потужний військовий потенціал, і протистояти такому противнику та ще й з загрозою османів з півдня буде дуже і дуже складно. Та Сава Безпалий і Директорія вже не плекають таких позитивних надій, як раніше. Вони готові до тривалого протистояння і готові відстоювати своє. Як і ми повинні продовжувати супротив. Нагадую, що ми воюємо з дуже сильним противником. Не недооцінюйте московитів, це може коштувати дуже дорого. А натомість підтримуйте Збройні Сили України. Я сподіваюся, ви розумієте, скільки життів наших солдат ви рятуєте, коли допомагаєте їм з екіпіруванням і, що важливіше, дронами. На даний момент це основний ресурс, яким можна і нанести значної шкоди, і при цьому не ризикувати життям піхотинця. Не зупиняйтесь, і ми виженемо цю наволоч з нашої землі. А на цьому поки що все. Як бачите, кардинально інший вийшов епізод в порівнянні з минулим. В певний момент я навіть думав, що все йде до трагічного фіналу, але поки
тримаємось. Сподіваюся, вам сподобалося. Я дякую за увагу. Бережіть себе. З вами був Тадарім. Працюємо задля перемоги і слава Україні!